Еще самый мой любимый голубой цвет. Очень жаль. С блесточками, с небесными такими искорками вообще высыпался. И осталось одно коричневое. Ничего, тоже хорошо. Что, ну нет, коричневые не в моде, надо голубые. Вот, вот такого цвета что-то. Да, яркий. А если вот так, добавить голубое, чернила, было бы красиво. Чернила. Синьку у мамы надо попросить. Это вообще тема. Аня, долго мы песни ждать будем? Да сейчас, она что-то тут вообще не включается. О, что-то. Нам что-то веселое. Не, давай другое что-то. Новости давай. Какие новости? Ой. Слушай. Так, а ну. Пиши. О, зубная паста. А вдруг о моде будут говорить. А это я обувь чищу. Зубной пастой? Да. А зубы чем? Чернила? А я их вообще не чищу. Давай мий лучше, що ти оце посуду не полотенце лучше постели. Положу я полотенце. А чого взагалі твоя Валька нічого не робить? Діти ми дітьми поприїжджали. Моя Валечка приїхала віддихнути до мами і папи. А вона що, в городі твоєму не віддихає, чи що, по-твоєму? Звісно, ні. До мами і папи вона приїхала. Чого я должна оце перемивати після Вальки, після тих дітей? Застілай, давай, я тобі кажу, застілай. Мий давай лучше, тарілку мий. Соболь. Полетів, да. А що сталося? Мий тарілки давай, мий! Соболь дай! Дай, це Валя мені подарила. Хай лежить для твоєї Валі. Ладно, не трогай. А ти мою що, налила сюди? Конечно, а що ти мій? А чого вішу тарілки в тебе жирні? А ти на каструлі взагалі не бачила? Без тебе не знаю, що мені робити. Чорні засмальцьовані да, усі. Да. Давай зуби вже свою Вальку чи що? Чого я должна перемивати після неї? Хай спить. Нічого там не роблять твої дівчата. Ото може одна сусідка, та не знаю. І то дівчина непогана, сама лучша ще тут вийшла. Одну з тих ваших. Сусідку можна й позвати, вона все одно нічого не робить. Що? Да, тобі що, для сусідки кусок хліба жалко для дитини, чи що? Ні, звісно, не жалко. Та ти ж печеш, воно де там 12 паляниць у день, а кусок хліба зажала для дитини. А мене вона, між прочим, хозяйка буде. Полоскай посуду. Каріночка, а йди сюди. Іду, іду, бабушка, донечка. А что вы там, пирожков напекли? А то мы проголодались. Пирожки вчина пекла тетя Дуся, боже. А що такі? Так куди вони годні, твої глизяві пирожки? А чого ти до моїх пирожків сікаєшся, не пойму? Тобі що, пирожка їй жалко? Подивись на свою Ваньку, яка вона із рака вже розгодувала її на кліпові. Та ти на сусідку подивися. Звісно, подивися, їсти треба. А моя Валечка на дієті. Я бачу, товаришка на дієті, холодильник рипався скільки разів, сім за ніч. Валечка, твоя не намагався. Колбасу з'їла, хліб з'їла, пирожки з'їла. Розказуєш мені, та ти хоч би хоч омельку тому хоч дала хоч кусок хліба, коли де той омелько твій є. Мій омелько пішов в магазин по резину на велосипед. На велосипед? А що в тебе на тому велосипеді возить буде? Та ти на ногах єлі ходиш, велосипед тобі. Та посуду складай, полоскай щось. Іди возьми муки. Водички будемо місити пірашки з тобою. Я не дуже хочу віддихати. Вони всі віддихають, а я. Ну йди до них, значить, трошки теж віддихни. Ну пірашки місити будемо. Хай Валя віддихає. А вона куди? Біля Валі твоєї віддихне вона. Чого ти пристала до дитини? Мий давай, мовчи, лучше. Три давай, ти каструлі бачиш, що там стоять. Взяла три, кажу, зараза отака. Риско, іду. Ой, оп, твою мать, Приско, Приско, ой, боже мой. Я пришла вот к вам, хочу отдохнуть. Они меня заставляют пирожки делать. Вы вот отдыхать, я тоже хотела. Кошмар, как хорошо, как же нам повезло, что у нас баба в Ризе такая хорошая, да, такая добрая. Мама у меня вообще золото. Да, а тебя дома заставляют работать? Заставляют, а так не хочется. А меня вообще не заставляют. Вообще. Можно быть как вы. Подрастешь будешь. Смотрите, какой хайлайтер красивый. Вау. Пойдет? Да. И хайлайтером побольше. Сейчас модно, чтобы блестел. А вода-то холодна, що ти оце миєш, а не пойму? Да хороша вода, омелька довго щось немає. Та що твій омелька? Ну пішов, може, куди? В шинок зайшов, воно тобі треба. Хай посиде опять з мужиками. З дячком буде по чарці пить, чи що? Ну хай вип, я що, тільки біля твоєї сраки сиді тому омельку, чи що, я не пойму? Ну не біля твоєї ж. Ну понятно, а може біля моєї? Що ти до моєї сраки придалася? Ну вона лучше от твоєї. Хай собі дядько посиде, підгуляє. Все-таки хороший день, подивись, яка погода.
Він тобі треба. Мій чоловік, я за нього і переживаю. Да. Переживала. Ну, я знаю, як ти переживала під березами отам, за того Омелька. Нічого за Івана мені споминати. Он диви, йде твій Омелько. А як же ж пише, як пише? Наче хрестиком вишиває. Рися, доля, вдома. Омельку! Що ж ти робиш, де колеса? Айловки, які шини купив твій Омелько. Що ти, стара кобила, ржеш? На себе подивися, хто знає, що кобила. Пху! Я тобі зеркало подарю на день рождення. Колес не було. Якщо ти, Омелько, зараза пропив гроші, що тобі на колеса я дала, то я тебе вб'ю. Откручу тобі голову і повішу на той фірточки, що ти третій рік її робиш. Та видно, горілочка в шинку була, а не колеса. Це з дядьком сів. З дядьком чароповський випили. Хай дядько віддихне, що ти сікаєшся до нього. Ти голову мокручиш на 10 год. Ото він тобі так треба, так? А ну дихне. Що це таке? Що це таке? Це вода джерельна. Да. Дячок налив, так? Да? Да. Все, тобі смерть, Омелько. Тобі зараза смерть. П'є, п'яницею став. Та через тебе він п'яницею став. Як з тобою можна жити вообще з такою клятою? А який ж він був у молодості? Танцював же на дискотеки, так всі дівчата ж билися за нього. А на коні як скакав по полю. Там же ж брилю так піднімався, там же уси отак розвивались. А що ти оце зробила з нього? На що він похожий оце тепер в тебе? Довела, дядька. Що ж ти оце скотіна сидиш? Тобі ж треба велосипед, ти ж по шини ходив, колеса треба поміняти. Що ж я оце роблю поштальйоншою? Вожу, називається, газети, пенсію, бабушкам, у сусідні села. А ти мені оце не можеш зробити колеса. Давай бігом, давай вставай, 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 бігом. А що йому робити? Роби, роби, щоб мені було на чому їздити до людей. Та й робить. Що він робить? Візьми хоча б накачай їх. Шла собака по бульвару і нажала на педаль. Улиця Пушкіна, дом Калатушкіна, квартира вампіра під номером 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Попалась, попалась, попалась. А ти нам просто считай. Шла собака по бульвару і нажала на педаль. Улица Пушкина, дом Калатушкина, квартира вампира под номером 8. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Что ты там крутишь долго? Давай мне еще ехать треба. Давай бегом, я тебе кажу. Давай, обмитай віником, не мене, а віником. Давай, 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 бігом крути. Мені ще треба забрати пошту, треба бабам розвозити. Давай бігом. Дай. Все, розвертай, розвертай, все. Ой, ой. Тільки держи мене, бо я боюсь. Де вдаль мені за цього? Держу. Отак. Хоп. Тримаєш. Тримаю. Все. Ой, стой, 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 держу, давай. Держи. Поїхали. Ой, диви, диви, їде, нормально ж їде. Що ж ти мене везеш? Омельку! Куди ж ти мене везеш? Ай, ти старий козел! Давно ти зверху не був. Що давно, то давно. Омельку, може повторим? Піднімай мене, не встану, піднімай! Піднімай! Яка ти отгодована, ой!
мальчиком волосы. А что вы смеетесь вообще? Ой, треба було двоє трусів. Какая-то бессовестная. Мама!